Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. У Тернополі на двох вулицях сьогодні не буде води, повідомила речниця комунального підприємства «Тернопільводоканал» Наталія Федорців. За її словами, води не буде у будинках номер 2, 2А, 3А, 8, 10 на вулиці Сахарова. І у будинку номер 7 на вулиці Корольова. Там з 9 до 17 проводитимуть ремонтно-відновлювальні роботи, каже Наталія Федорців. Фрагменти мистецьких заходів, приурочених до року Бандури, на Тернопільщині представили в Українському домі «Перемога». Організували захід студенти та викладачі факультету мистецтв Тернопільського педуніверситету. Учасники презентували свою творчість близько двох годин. Студент Тернопільського музичного коледжу імені Соломії Крушельницької Георгій Матвіїв виконав музичний твір «Взяв би бандуру». Учасниці ансамблю бандуристів «Дивосвіт» Тернопільського районного будинку культури зіграли два твори – «Чорнобривці» та «Коломийка». Заслужений артист України Дмитро Губ'як виконав думу про козака Голоту із репертуару Зіновія Штокалка. Ой, став татарин козак у болоті, напішати, став голука напинати, сердечі мого. Зіновій Штокалко залишив для нас більше 20 годин аудіозаписів, і серед яких є і билини, і думи, і канти, і інструментальна музика. І завдяки його записам, завдяки його праці, бандура харківського способу гри, харківський спосіб гри, взагалі він повернувся в Україну, тому що тут він був забутий і побутував тільки у діаспорі. А завдяки записам Зіновія Штокалка, які в кінці 20 століття повернулися, приїхали в Україну, вони були тут почуті, і з захватом професор Герасименко, він із таким запалом і захопленням взявся до відродження харківського способу і харківської бандури в нас на Україні. Роком бандури вшановують сторічний ювілей з дня народження бандуриста Зіновія Штокалка з Бережан. За словами голови організаційного комітету року бандури Богдана Буяка, цього року на Тернопільщині проведуть понад 30 мистецьких заходів. Каже, вони будуть популяризувати гру на українських національних інструментах та ім'я бандуриста Зіновія Штокалка. Зіновій Штокалко – це наш земляк, уродженець Тернопільщини, народився він в селі Кальне. І він пройшов непростий шлях від навчання в Україні, і потім львівський період його творчості, і далі еміграція. В 44-му році він емігрував і вже потім працював як лікар, але разом з тим займався мистецтвом, струнними інструментами, малярством. Попри значні темпи глобалізації і інформатизації, ми повинні шанувати те, з чим сьогодні уособлюють Україну, це наша національна культура. 2020-й оголосила роком бандури на Тернопільщині обласна рада торік у грудні. Його зініціювали Тернопільський педагогічний університет імені Володимира Гнатюка у співпраці з Тернопільським музичним коледжем імені Соломії Крушельницької, розповів Богдан Буяк. Виставку «Край» сьогодні в арт-галереї «Бункермуз» представить київська мисткиня Анна Миронова. За словами прес-секретарки закладу Анни Золотнюк, відкриття відбудеться о 19-й. Художниця народилась в Києві. Вона членкиня спілок дизайнерів та художників України. Займається живописом, графікою, фотографією. Створила 16 персональних проєктів та взяла участь у понад 100 групових виставках. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.